На Прикарпатті працюватимуть соціальні адвокати в рамках програми надання правової допомоги малозабезпеченим верствам населення. Даний проект започаткований ще 2 роки тому. Проте сьогодні функції соціального адвоката значно розширюються, анонсують фахівці. Раніше правозахисники представляли лише інтереси людей, які фігурували у кримінальних чи адміністративних справах. Тепер до сфер надання їхніх послуг додаються також цивільні. Розширюється і мережа центрів надання безплатної правової допомоги. Хочу повідомити, що Коломийський місцевий центр розпочне свою роботу завтра, з 1 липня. Обслуговуватиме місто Коломию, Коломийський район, Косівський район, Верховинський, Городенківський, Снятинський райони. Відповідно, Калузький місцевий центр обслуговуватиме Рогатинський, місто Калуш і Калузький район, Рожнятівський район, Долинський район і місто Болехів. Все решту буде обслуговувати Івано-Франківський місцевий центр. В місцевому центрі стверджують, основне завдання правової програми – створення вільного доступу до правосуддя, особливо тим, хто не має фінансової можливості скористатися послугами адвоката. Тож тепер вони можуть отримати правозахисника безкоштовно за умови підтвердження приналежності до незахищеної соціальної категорії. Перелік таких осіб визначено статтею 14 закону про безоплатну вторинну правову допомогу. І до них належать малозабезпечені, учасники бойових дій, в тому числі це також є воїни в зоні АТО, які мають належний статус, діти-сироти та інший перелік соціально вразливих громадян нашої області, які питання яких вже переходять в судову площину. Адвокатські центри надаватимуть лише вторинну правову допомогу. Дана процедура здійснюватиметься у встановленому порядку. Органи, що мають право затримання, а це в нас в основному міліція, прокуратура, служба безпеки, повідомляє про кожного затримання, про кожне затримання центр безоплатної правової допомоги. Відповідно, на протязі 2 годин ми забезпечуємо участь захисника в кримінальному процесі. Наразі на Прикарпатті зареєстровано понад 100 соціальних адвокатів. Вони розпочнуть роботу уже завтра. Тих 6 етапів був дуже такий якісний, чіткий відбір. І, власне, адвокатів, яких відібрали, зараз практика показала, що це є дуже добрий підхід. І навіть ті справи, у яких брали участь адвокати, захищаючи пільгові категорії населення за минулий рік, ті статистичні дані, які назвав Михайло Миколаївич, говорить про те, що дуже правильний обрала держава, уряд, шлях. Фахівці центрів безплатної правової допомоги також співпрацюватимуть з громадськими організаціями, які надають юридичні консультації. Тут кажуть, найбільш проблемною для населення є оплата судового збору. Саме ці витрати нерідко стають на заваді здійснення правосуддя. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на Вежі.